Дійсно, в Україні ще тунелів не будувалося. Це перший тунель, який збудований. Всі норми взяті вже європейські. Цей тунель з'єднує 6 країн. Починається 5-й транспортний коридор в місті Трієст, Італія, і закінчується в Києві, проходячи через всі країни, а їх 6 на шляху. Бувало, що збиралися, і практично всі станції від Сколі, від Лавочного, і до Стрия, всі були зайняті поїздами, бували і такі моменти. Пропускна спроможність, вона то, що збільшується взагалі, і то, що сама технологія міняється перевезення. Поїзд не зупиняється, поїзд проходить на ходу. Це економія паливно-енергетичних ресурсів. Старий тунель, який перебуває в аварійному стані і в будь-якої миті міг зачинитися, створивши колапс для України, пропускав 40-45 пар поїздів на добу. Цей тунель більше сотні. Майже 3 мільярда гривень було інвестовано для того, щоб це стало можливим. Тунель міцно зв'язав Галичину і Закарпаття, Львівську область і Закарпатську область. І сьогодні цей потяг, який ви бачите перед вами, з залізничними вагонами, які були збудовані за останні 2 роки, везе українську руду до Словаччини. Дуже важливо, що Україна стає надійним транзитером не лише газу і енергоносіїв, але й вантажів. Начальник станції «Бескіт», потяг 2115 по непарній колії запустити.